Всем привет! Сегодня мы играем в Майнкрафт выживание. Я покажу, как построить холодильник. Подождем, зараз включится. Заходимо в Майнкрафт. Я на свого дома. Правда, у меня небольшие глюки, то пробачьте. Для постройки холодильника нам потрібно двері, рычаг і роздатчик. Ходіть, я покажу як. Ми зараз, наприклад, його построїмо десь. Построїмо ось тут. Так, нам нужен блок. Роздатчик кладете, що хочете, їжу, яку хочете. Я тут покладу моркву собі. У мене більше цього немає. Можете скільки хоч класти їжі. Далі вам потрібна буде кнопка. Її можете скрафтити або взяти в творчіську кнопку. Я тут скрафчу собі кнопку. І далі. Заходимо в нашу хату, ставимо кнопку і нам потрібно двері ще. Але двері треба поставити правильно. Якщо поставити її неправильно, то нічого не вийде. Отак. Щоб вона стояла близько до цього. Тепер і вилітає морква. Відкриваємо і вилітає морква. Я тобі заповню м'ясом, як хочете її заповняйте собі. Я до вас претензій не буду мати. Все. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.